Понад 30 років виготовляє солом'яних дідухів місцевий житель Світовід Пашник. Чоловік розповідає, цей виріб несе сакральний зміст. І популярність до них серед жителів Запоріжжя зростала. Зацікавленість у виготовлення дідуха дуже зараз висока. Нас запрошували, ми в школах ходили, і це дуже популярно. І задоволення, просто всі так роблять його, що розуміють, що це наш український давній звичай. Дідух міг бути одним величним снопом пшениці, а міг мати три ніжки. Світовід Пашник пояснює, ця прикраса символізує багатство нашого роду та нашої землі. І свого часу саме дідух був головним символом українського Різдва. У степу, де хвойних дерев, як правило, не було, то використовували обов'язково дідух. Ну, поступово він заполонив і всю Україну. Колись наші предки, коли виходили косити пшеницю, чи жито, чи овес, то вони перший сніп, як правило, брали з собою як священний сніп до своєї комори. І він там стояв до різдвяних свят. І ось, коли різдвяний святвечір починався, то господар заходив до комори, брав цього снопа і урочисто заносив до хати. Ольга Плечун понад 10 років вивчає українські традиції. Каже, раніше, окрім дідуха, оселі прикрашали і павуками, мереживними виробами, які виплітали також з соломи. Вони символізували сам Всесвіт. Його підвішували під стелю, інколи ці павучки були на всю... Повністю закривали всю стелю. І вони мерехтіли, повітря рухалось, усі тіні на них гадали. Все, що могло бути поганого, він забирав, і потім його вже знімали, спалювали, а новий виплітали. Ольга Плечун розповідає, хвоєю українці також прикрашали хати, але ялинка була одна на все село. В оселях увагу приділяли облаштуванню божнички та святкового столу. Вкривали скатертинкою, під яку клали соломку. І соломку клали під стіл, і ножками ставали на ту соломку, на куточки на столі під скатертинку клали по зубочки часника, аби мати здоров'я. Історик Ігор Саламаха каже, у часи Радянського Союзу Різдво в Україні намагалось фактично знищити. Але зараз, після початку повномасштабної війни, українці прагнуть все більше повертатись до давніх автентичних традицій. Ми повертаємось, да, ми відновлюємо свою українськість, свої традиції, ті, які були не насаджені, а свої відновлюємо. До Вселенського патріархату, до того, що святкують 90% православних християн у світі 25 грудня. Тобто ми повертаємось в православний світ і в український світ повертаємось. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Владислав Киящук. Новини Суспільне Запоріжжя.